У Вінниці відбувся турнір з боулінгу між учнями професійно-технічних закладів освіти, студентами фахової передвищої освіти та студентами вищих навчальних закладів міста. Організатори заходу – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада. 19 команд, а це майже 100 учасників, випробували свою силу та майстерність, аби отримати першість у спортивних змаганнях та гарно провести час. Ці учасники не просто студенти. У вільний від навчання час вони плетуть сітки, волонтерять, виготовляють окопні свічки, тому саме задля винагороди патріотично свідомої молоді ініціювали такий відпочинок. Від відділу молодіжної політики всіх учасників нагородили грамотами, солодкими подарунками, фірмовою продукцією та сертифікатами на ще один похід з друзями на боулінг. У Палаці дітей та юнацтва відбулися змагання з кульової стрільби серед учнів загальноосвітніх закладів Вінницької громади. Випробування провели у рамках першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». Участь у змаганнях у середній та старшій вікових категоріях взяли 26 команд закладів загальної середньої освіти громади. Учні демонстрували влучність та майстерність стрільби із пневматичних гвинтівок. Результати випробування будуть ураховані в загальному підсумку за усіма видами змагань та конкурсів, передбачених грою. Як зазначають у департаменті освіти, цьогоріч після тривалої паузи, пов'язаної з пандемією та воєнним станом, вдалося відновити офлайн-формат гри. Кульова стрільба – перше випробування в рамках гри «Сокіл», яке учнівські команди долають у цьому році.